Одне з основних правил для очного навчання в умовах сьогодення – наявність укриття. Аби створити необхідні безпекові умови, дирекція освітніх закладів і місцеве самоврядування докладають чималих зусиль, щоб віднайти необхідне фінансування на створення укриттів. У селищі Козелець на Чернігівщині спільними зусиллями вдалося відремонтувати бомбосховище та створити необхідні умови, щоб місцеві школярі повернулись за свої парти. На сьогоднішній день ми своїми силами закінчили у ліцеї номер 3, вентиляцію теж зробили у Білейківському ліцеї, у Данівському ліцеї. Будемо відновлювати навчання у ліцеї номер 3, у Білейківському ліцеї і у БТДЮ, будинку творчості дітей та юнацтва. Навчання в Козелецькому ліцеї номер 3 відновилось 3 квітня після завершення весняних канікул. Навчаються діти за змішаною формою, адже відремонтоване укриття не має територіального ресурсу, щоб вмістити всіх учнів школи. Попередньо дирекція навчального закладу провела розмову з батьками, аби визначити, яка кількість учнів відвідуватиме школу, адже з огляду на безпекові умови не всі готові до повернення своїх дітей до закладу освіти. Ми будемо, звичайно, навчатися на змішаному навчанні, тобто буде графік, коли діти зможуть вийти на навчання через те, що в школі у нас на сьогодні 764 дитини, 60 педагогів і 28 обслуговуючого персоналу. Тому розумієте, що наше бомбосховище, воно розраховане на 150 чоловік. І тому вмістить таку кількість працівників, дітей, от ми не можемо. Екскурсію відремонтованим укриттям нам проводить Ігор Сугуньяко, заступник директора з господарської частини. Результатом, який вдалося отримати завдяки спільним зусиллям і фінансуванню партнерів, каже, задоволений. Адже новеньке сховище має все необхідне, аби школярі могли безпечно продовжити навчальний процес офлайн. Проводи сюди інтернет. Ого, супер. Так, бери до цього. Угу. Зробили стяжку. Попали плитку, пофарбували, зробили витяжку, засоби пожежогасіння приготували, воду зробили, провели, санвузлин провели. І для дівчаток, і для хлопчиків зараз замовили двері, замовили двері. Водичка у нас ось працює, все. Для проведення робіт знадобилось трохи більше, ніж півроку. Одразу після їх завершення дирекція школи наповнила сховище необхідними продовольчими та непродовольчими продуктами, щоб у випадку тривалого перебування учні мали змогу отримати все найнеобхідніше. Пузики мабуть приготовлені для дітей. Освіту я теж зробили за рахунок селищної ради. Волонтери нам подарували. Угу. Це засоби гігієни, продукти, все, якщо діти будуть довгий час знаходиться в бомбосховищі, щоб було що поїсти, що попити, серветки. Угу. Відремонтували, витяжну систему зробили. Все працює. Можна навіть продемонструвати, запустити, включити. В умовах сьогодення кожен обороняє власний фронт. І наша основна мета – захищати його якнайкраще. І таким чином наближати перемогу України.